Салют, друзі, з вами унікальна майстерня. Сьогодні будемо прополювати картоплю ось таким культиватором типу Бомет а-ля Україна. Ось так. Будемо прополювати ось такими їжаками. Зараз знімаю ножі. Ось. Лапи, скоріш за все, залишу. Поставлю тут ще лапи, і тут будуть їжаки. Зараз розкручую ножі. Ось так. Окучники теж відкрутив. Іду, довідкручую. Ось так, друзі, приїхав на поле. Ось так. Ось такі бур'яни. Не дуже, чесно кажучи, але хотілося, знаєте, трошки заодно розпушити землю. Ось там, на середині, бачите, більше заросло. Ось тільки я посадив. Ось така у нас земля. Важка, погана, жовта, так можна сказати. Ось вирішив походити з ось так діжечками. Ще лапу поставлю, як я казав. Щоб лапи все ж таки будуть хоч трошки розпушувати землю. Ось так получиться, щоб підривало, а це буде як фреза подібне. Щось типа того. Ось, зараз я їх познімаю і позакручую. Ось, треба одну перенести. Бачимо, треба трошки, десь на 1 сантиметр 2. Ось так, зараз я його відкручу і перенесу. 4. І відкручуємо. Не повністю. Не повністю, просто полівляємо, щоб можна було передвинути ось це. Ось десь так буде добре. Ось так буде супер. Зараз закручую і буду ставити їжаки. Ось так буду ставити їжаки. Так, дотягнув я. Колеса. Налаштовано буде. Ось, зараз ставимо їжаки. Так, ще вище. Підняти ще вище. Ось середній винт. Беремо і скручуємо. Скручуємо середній винт, і у нас буде зад підніметься вверх. Ну десь так. Так, поправив бокові тяги. Скрутив трошки центральний винт, щоб вище
підняти культиватор і зараз буду ставити їжак. Ось так. Так, тут у нас іде ключ на 20. Так, однією виходить. Ось десь так. А буде нормально. Зараз поставлю ще два. Ну що ж, ось так поклав. І зараз буду пробувати. Перший виїзд. Ось так. Подивимося, що з цього вийде. Так, все може на міжряддя. Ось так вийшло. Зараз ще поставлю лапи і спробую з лапами, щоб ще трошки середину розпушував. Ось поклав ще лапи. Зараз лапами ще попробую. Ось, ось такі у нас грудки. Ось щось. Типа цього. Ну що ж, друзі, з лапами. Дивіться, яка краса. Яке мілоньке. А яке тут. Ось. Супер. Ось такий результат.
просто суперово. Ось так. Ось таке поле. І ось як зробилося. Ну, зробилося, друзі, гарно. Все ж таки, знаєте, їжаки свого стоять, скажу я вам. Ось так собі зробив. Ось десь така конфігурація получилася, бачите. Ось так лапи. Скажу відразу, без лап середину міжряддя саме не хоче прополювати. Ось, а так воно піднімає і їжаки розпушують землю. Ось. Звісно, а де у нас ось початок, наприклад, то воно не висмикує. Ось. Якщо вже піти трошечки, то видно, що ось міжряддя у нас м'якше стало. Ось так. Ну, гарно. Ось відразу видно, як там, як тут. Ось так, яке там. Ну, зроблю все поле і подивимося, що у нас вийде. Так, друзі, пройшовся другий раз туди і обратно. І дивіться, виходить, на мою думку, що, дивіться, як гарненько розбило, розпушило. Ось. А що навіть бурян виходить, потрібно подвічі йти. Ну, туди і обратно. І получиться, ну, ось, камера цього вам не передасть, але повірте, ось це, і зрівняти ось це. Є різниця. Ось так, друзі, получається. Ось такі груди. Ось, іду другий раз по своєму сліду. Ось результат. Ось так. Набагато краще. Навіть груди порозбивало. Ну, більш-менш гарно. Ось так. Трактор весь в пилюці. Ось, ну, супер, їжаки, це прям, знаєте, реально супер. Їх варто купляти. Якщо прополюєте, то треба ставити все ж таки лапи. Ось так. І це я не давав, щоб лапи глибоко дуже йшли. Ось так. Ну, гарно. Нема що сказати. Так, друзі, будемо закінчувати. Ось таке сьогодні гарне відео вийшло. Показав роботу їжаків. Показав культиватор, ось який. Що можна сказати? Їжаки цього варті. Ось. Буде ще друга серія, в якій я буду
копати і підгрібати кромплі, підгортати. Ось. Теж зніму, подивимося, що як получиться. Ось так. Всім дякую за перегляди, всім дякую за ваші підписочки, за ваші лайки. Нас вже більше 1700 підписників на каналі. Ось, я дуже радий. Я дуже вам вдячний, в першу чергу, що ви мене підтримуєте. Не дивлячись на це, що відео не дуже такі, знаєте, в мене виходять хороші. Ось, ну, блін, з часом вони будуть ще кращі. Ось. Тому, друзі, кому сподобалось, ставимо лайк, підписочка, комент. Всім гарного дня чи вечора, там, коли ви мене дивитесь. Всім до зустрічі.